вами Настя та Христя Б'ютіфул. І сьогодні... Я вибачаюся, що так довго не було відео, ну, так, просто капець. І так, і це вже зима, як ви вже бачите, тут вже. Ми це зняли взимку, але не викладали взимку, бо ми хотіли викласти це в восени, ну, в квітні. Ми так собі думали, і це вже кінець квітня, але все-таки ви подивитесь, яка була холодна зима. Можна згадати. Ну, і так, давайте вже почнемо. Сьогодні ми знімаємо відео «Очікування». Тре. Реальність. Тому давайте поїхали. Алло. Вийдеш гуляти? Так. Добре, давай, пока. Пока, зараз зустрінемося. Я тебе чекаю. Зустрінемося зараз. Алло. Алло. Вийдеш гуляти? Ні, я не можу. Давай, пока.